Немає води – не буде проїзду. Мешканці Зубри погрожують перекрити дорогу через відсутність гарячої води. Лист з такими намірами жителі надіслали губернатору Львівщини Олегові Синютці. Насправді ж, люди хотіли влаштувати акцію протесту сьогодні, та перед цим погодилися поспілкуватися з Назарієм Романчуком, директором обласного департаменту розвитку та експлуатації ЖКГ. Зі слів посадовця, проблеми з подачею кип'ятку виникли наприкінці минулого опалювального сезону. Натомість до цього часу мешканці Зубри із цією проблемою до чиновників чомусь не зверталися. Голова ЛОДА Олег Синютка засудив заплановане перекриття об'їзної дороги Львова. А от в поліції вважають, що до подібних акцій протесту мешканців підбурюють політики, які хочуть попіаритись.